Ну, это как крыло модуля ВМПК, которое на фабу вешается, и она планирует. Я была в подвале. Привіт, Вуглик! Весна йде, красу несе. О, а Так тій і є. красі радіє Бачиш, все. навіть відповідає. Там, Підспівує. якщо, я не знаю, чи попало це в нашу передзаставку, так, Вуглика показав, ну ви знаєте, що вона баришня з норовом, тому вона пішла. Таня просто так от плакала, каже, оце мене вранці заставили в п'ятницю, в ЕТР виходити в 8 ранку, ай-яй-яй, ой-ой-ой, що робить? Та. Але чого не зробиш заради чижа? Добре, Щоб окей, не скучно приймається. Хорошо, приймається. Так, друзі, ну, з того, що я бачив вранці, нібито так, ну, відносно спокійно, хоча у нас на Дніпропетровщині ввечері було неспокійно. Ну, менше з тим, під час війни нічка минула якось минула і окей, хоча зрозуміло, що це не стосується прифронтових територій, лінії фронту, ви все чудово розумієте. Будьте активними в чаті, ставте вподобайки, оця вся історія. Нас вітає Попільнянщина. У вас, напевно, багато попелу. Я потім подивлюсь, якщо серйозно, де це, бо ну, я не все знаю. Але географія цікава. Тому Донкастер, там Річні Плавні, все як обично, Київ, Теремки, Любов безмежна і все таке решта. Так. Тобі є що сказати? Розкажеш десь коли свою історію про Теремки? Ви так інтригуєш, що там. Ні, це ж Про я вже 100 разів. Про Сихів знаю, про Теремки ні. Про Теремки у мене немає історії, є просто пісня про те, що любов безмежна, як подорож з Теремків до станції метро Лівобережна. От. І у нас є глядачка з Теремків. От. А їм ще й метро вимкнули, розумієш? Метро вимкнули рубільникам, так, чик. Як вони тепер, бідосі, зі своїх Теремків і іпподрома добираються, я не розумію і співчуваю, ну, насправді. Коли я жила в Києві і вчилася, туди метро ще не ходило. Ти й жили якось? Ну, так. А коли я мешкав у Львові, там була вічна проблема з маршрутками. А зараз там і трамваї. кількістю людей в маршрутках. Трамвай на Сихів скільки років робили, до речі? Ще одне питання. Ні, я навіть знаю там будівельні проблеми, які були, і вони були суттєві, але ну, при бажанні будь-які проблеми можна подолати. Менше з тим, назвемо це ліричним... Мені є що сказати, тому що сьогодні що? Перший день весни. Шо? 1 березня, та ми пережили зиму. 1 березня, так. Всіх вітаю, щоб ця весна була для нас переможною.
Так, ну і напевно, давайте так, для початку нагадаємо вам про наші збори. Зараз є традиційний стабільний збір на Збройні Сили України. Суму ви бачите от біля Тетяни, яка вже зібрана. Вона не рівна, до речі, там. А може хтось 112 гривень докине, щоб вона була рівною. Це збір на поточні витрати хлопців, які до нас звертаються. Ще раз нагадаємо, що в проєкті працює багато людей, а багато з проєкту пішло на фронт. Тому на якісь поточні витрати ми можемо їм перекидати кошти, які накопичуєте ви, наші глядачі. Другий збір – це щирик F-16, це донейти на журналістський проєкт. Чому F-16? Тому що Роман Скрипін зібрав модельку, розфарбував, наклеїв всі значки на ній. І вона дістанеться тому, хто донейтить 100 або суму кратну 100 гривням. Тому можете не зупинятися, підкидати, донейтити, ми вам будемо вдячні. Значить, на 7-й хвилині нашого етеру і наших спогадів з Тетяною про те, як ми жили в різних містах, ми переходимо до інформаційного порядку денного. Значить, короткий огляд того, що відбувалося на Росії. Вони, як завжди, уничтожили українські БПЛА на території Білгородської області, а були перехвачені на территории Нижегородской области, сообщили в Мінбивства Російської Федерації. Там, правда, є невеличкий нюанс з приводу Нижегородської області, що там, де їх, там, де вони були перехвачені, розташовано одне з стратегічних підприємств в місті, звісно ж, Дзержинськ. Як ви розумієте, Фелікс Дзержинський, він любив відвідувати Нижегородську область. Да, Едмундович. І тому назвали так місто. Коротше, там є стратегічне підприємство, де виробляється оборонна продукція, так що давайте почекаємо, це так попередньо, да, інформація, давайте почекаємо, потім, можливо, щось з'ясується, чим вони там відбивали ці БПЛА. Далі, ми сьогодні більше по тексту і інфографіці. Далі, значить, всі ви чудово пригадуєте збиття А-50 в районі Азовського моря, яке сталося не так давно. І тут, коротше, є ще один претендент на збиття, знайшли його. Радіо Свобода показала нам супутникові знімки. Причому вони вчорашні. Розташований він на аеродромі, як він там, аеропорт Таганрог Південний. Ну, от його вже знайшли, це ж тільки початок, да? Тому що у самурая ж нема мети, є шлях. От, відповідно. І він там 130 кілометрів від лінії фронту знаходиться. Я бачила таку я не знаю, чи можемо ми туди діставати, але, звісно, статистика цього сушкапада, вона вражає. За останні 11 днів 11 літаків. Ну, якщо брати загалом, це разом 150. Подивимося, як будуть далі розвиватися події. В принципі, Влад, а ну покажи, там є якраз оця інфографіка відлачена. Наступну я поставила. Що в Україні є певна зброя, що можна діставати. Лютий був такий
Лютий треба Багато назвати людей, лютий. багато людей розмірковують над тим, що це таке, але ми поки точно сказати вам не можемо. Проте факт є факт. Там, до речі, цей руські раніше говорять, що це все фейк, але оці супутникові знімки, які з'являються трошки пізніше, доводять, що ну, реально є такі збиття і виведе назад цю статистику. – 13 літаків, як ми бачимо, за лютий. Лютий треба перейменувати. Да, лютий 24-го року перейменувати на Сушкопад. Сушкопад. От, так. Ну і... І що? Є ж з Дніпропетровщини інформація, що наші оборонці приземлили 3 безпілотника. В Синельниківському та Дніпровському районах. Нікопольщину агресор обстрілював з важкої артилерії. По райцентру та Марганецькій громаді випустив десяток снарядів, ніхто не постраждав. На інших територіях області обійшлося без атак. А в мене є вже ти казав, що Херсонщина обстрілюється постійно. Є інформація від Прокудіна. 10 разів обстріл. Ага, так, є. Станом на 6 ранку обстрілював противник Михайлівку, Томану, Балку, Кізомис, Береслав, Козацьке, Качкарівку, Львове, Тягинку, Янтарне, Дніпровське, Золоту Балку, Інгулець, Одрадокам'янку та місто Херсон. Поцілили у житлові квартали. Зокрема, були пошкоджені багатоповерхівки, 32 приватні будівлі, будівлі навчального закладу, господарські будівлі і зафіксовані влучання в комунальну техніку. 2 людини дістали поранення. Ну, це повідомлення, воно, до речі, дуже подібне до і вчорашнього, ранішнього повідомлення. Ну, і просто зверніть увагу на кількість населених пунктів. Ну, зрозуміло, що це все населені пункти, які понад берегом Дніпра розташовані. Просто зверніть увагу, що щодня обстрілюється 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ну, коротше, більше 10, понад 20 населених пунктів. Разом з містом Херсон. Щодня. Це, звісно, да. Херсон – місто герой, що витримує це все. Якщо нас хтось дивиться з Херсона, напишіть, будь ласка. З іншого боку, можете і написати, просто посилаємо вам промені підтримки і добра. Так, ну і що, далі у нас циферки є, да? Циферки від Генерального штабу, плюс 920 хороших руських, ну або мертвих, або без ножик, так би мовити, нема ножки, немає шоколадки. Загальна цифра 14 680, плюс 17 танків. Якась просто шалена кількість, але розуміємо, якою ціною це все дається саме по бронетехніці на цьому тижні. Там ми читали цифри, да, щоранку, вам їх показували. Плюс 17 танків, плюс 30 бойових броньованих машин, плюс 36 артсистем, 1 засіб ПВО, ну, 3 літаки, Сушкопад, так би мовити, продовжується. 26 БПЛА оперативно-тактичного рівня, це з вчорашніми, ви вже самі все чудово знаєте, плюс 54 автомобільна техніка, плюс 54, це ж очевидно якесь місце розташування було або місце дислокації уражено, і можливо не одне. Плюс 54 автомобільна техніка та плюс 10 спецтехніки, що теж дуже важливо, завжди це підкреслюємо. Тому що екскаватори риють окопи, а потім їх складно проходити. Так що такі циферки.
станом на 1 березня. Станом на 1 березня 2024 року. Ще одна важлива штука з півдня від того ж Прокудіна, тобто Таня вам читала про обстріли території, але вчора, я бачив вдень цю новину, Олександр Прокудін, це голова обласної військової адміністрації Херсонської, повідомив, що вдалося повернути ще 2 дівчат і 3 хлопчиків з тимчасово окупованих територій. Серед них одна дитина – сирота. А вони ж, ви знаєте, що вони люблять викрадати сиріт і влаштовувати їх там в свої кацапські сім'ї. Вік дітей від 4 до 16 років. Зараз дорослі та малі в безпечному місці, з ними працюють лікарі та психологи. Ну і все це завдяки організації Safe Ukraine. Від початку року, каже Прокудін, вдалося повернути 25 дітей з Херсонщини. Ми вам, здається, навіть показували чи розказували, я вже не пам'ятаю, історію про те, коли малий, старший малий, через Safe Ukraine сам зміг дозвонитися з окупованої території, попросив його забрати. І організації це вдалося зробити, хоча ми з вами розуміємо, що дуже багато дітей ще треба знайти, віднайти, пошукати, і це дуже складна і надзвичайно важка робота. Я навіть не знаю, як люди в цій організації психологічно витримують це все. Так, дякувати Богу, що діти повернулися, завжди хороша інформація. Ти кажеш, що вони дуже люблять сиріт. Слухай, не спочатку дітей забирають батьків, роблять їх сирітами, знищують будинки, забирають в них нормальне життя і дитинство, а потім рятують. Ну так, рятують. Так. Є така штука. Так, а в мене, знаєш, є інформація для влади. У Полтаві був Для землетрус. влади? Так. Да, я бачив. Це для Романа. 3,6, так. Це цей головний центр спецконтроля, да, він нам вранці розказав, що, значить, епіцентр землетрусу знаходився в Решетилівському районі Полтавської області, на захід від міста Полтава, на глибині 10 кілометрів, перепрошую. Влад, на тобі. Там є мапа, не знаю, получиться показати, не получиться. Я поки зачитаю повідомлення цього головного центру спеціального контролю, що він там контролює, очевидно, землетруси, або щось ще. Так, і що нам говорять? За класифікацією землетрусів відноситься до ледве відчутних. 3,6 – це ледве відчутний землетрус. Коливання відчуваються тільки окремими людьми. Поняли? Полтавцями такими, окремі полтавці можуть відчути коливання. Решта ні. Якщо ти з Харкова, то, коротше, воно так не робить. Так, от бачите, у Влада вийшло знайти мапу з географічним джерелом цього землетруса. Але що ви думали? Подібні за силою землетруси з території Полтавської області реєструвалися і раніше. Зокрема, останній з них 23 липня, 8 червня, 26 травня та 14 січня з магнітудами 2,6, 3,7, 3,5 та 2,7. Коротше, дивіться, Полтаву трусить. Я не знаю, люди добрі, дорога родина, трусить Полтаву. Я пропоную якось назвати наступний етер «Полтаву трусить».
Ну, якби всі новини були такими, то було б непогано, я так скажу, якщо чесно. От. Тому ставте, будь Так, до ласка, речі, вподобайки. якщо нас дивиться хтось з Полтави, то напишіть, чи ви відчули, чи не відчули. Чи Ну, трусили по-перше, вам? ви особливі люди. Особливі люди могли відчути магнітуду. Та да, пишіть в чаті і ставте вподобайки. Так, дивись, якщо ми поговорили про Херсонщину, є про Сумщину. Сумщина, яка теж обстрілюється кожного дня. І кожної ночі Сумська ОВА повідомила, що вночі зранку здійснили 7 обстрілів росіяни прикордонних територій. Зафіксовано 16 вибухів. Обстрілів зазнала Білопільська, Краснопільська, Глухівська, Дружбівська і Серединобудська громади. Ворог бив з мінометів по Білопільській, Краснопільського обстріл ствольної артилерії. Глухівська громада зафіксовано з літака скидання авіаційних бомб, 2 вибухи. І Дружбівська громада теж скидання авіаційних бомб, 3 вибухи. Серединобудська громада росіяни вдарили з мінометів та артилерії. Ну, бачите, знову таки, я ж не військовий, але ну просто з тої інформації, яка надходить, видно, що ракетні обстріли стали рідшими. Ну, це факт очевидний. Зате вони почали використовувати оці каби з літаків. Ну, вони, по-перше, і дешевше, по-друге, не всюди можна поставити блукаючий патріот, тому їм це вдається зробити. Ви ж пам'ятаєте історію про Брянщину, коли там одразу 6 повітряних цілей, там гелікоптери і літаки всю цю авіагрупу знищили ще на підльоті. Потім дуже довгий час взагалі нічого не було, ну, але ж ми розуміємо, що ворог пристосовується до тактики протидії, і от відбувається те, що відбувається. Кидають вони ці керовані авіабомби, з якими взагалі дуже складно боротися. Як кажуть всі військові, простіше збивати літаки на взльоті, так би мовити, але ну, ми розуміємо труднощі. І відстань до аеродромів, з яких злітають ці літаки. А літаків у них багато. От не дивлячись там, до речі, знову таки, не дивлячись на оцю прекрасну статистику за лютий, ну, треба розуміти, що там сотні літаків ще. По пілотам мені, звісно, цікаво, от, наприклад, скільки здатних пілотів, не курсантів, керувати цими штуками, які вбивають людей. Ну, але, як ми бачимо, літають, скидають, все працює. Так, далі ми переходимо до нашої підтеми, яка називається Зеленський. Так, вчора змінив командувача сил логістики. Президент Володимир Зеленський призначив новим командувачем сил логістики ЗСУ генерала Володимира Карпенка. Перед тим звільнив з цієї посади генерал-майора Олега Гуляка. Ну, це, я так розумію, в рамках загальних змін по Збройним силам України. Почалось зі зміни головнокомандувача, далі продовжується це все. Але сили логістики – це, до речі, там, можливо, хтось думає, що це чорті що, а це одна з найважливіших взагалі складових роботи Збройних сил, тому що, як ви розумієте, без бензину БМП не їде, танк не стріляє без снарядів, ну, а людям треба їсти. І все це постачається силами логістики. До речі, можна перед Зеленським зробити історичний екскурс якраз про логістику. Дуже вдало, я згадав. Історичний екскурс однієї війни, яка відбувалася, дай Бог пам'яті, ще до народження Ісуса Христа на території України, коли коли цар Дарій з Персії вирішив повоювати зі скіфами.
От, була дуже цікава, да, 514 або 513 роки до нашої ери. Значить, Дарій попер на скіфів, і там була дуже цікава війна в тому плані, що скіфи подивилися, ого, скільки народу, блін, і вони так це хорошо одіяті, коротше, у них така зброя сучасна, і просто нашими степами, оцими південними, почали відходити. Відходили, ті наступають, але ж логістика, чимось треба годувати коней, людей, і все решта. Це одна з найсмішніших взагалі війн в історії людства, як на мене, була. От. І у них розтягнулися оці маршрути постачання, коні почали вмирати від голоду, люди не доїдати. От. Потім там була одна битва, коли їх оточили, і Дарій сказав, ну ладно, я пішов, коротше, звідси, там залишив своїх людей. І, коротше, скіфи перемогли, фактично просто розтягуючи комунікації і логістику персів. Дарій вернувся, сказав, що він побідів, звісно, і каже, що це мої території. Ну, це було дуже, якби, дивно виглядало, тому що так не було. От. Це, до речі, потім попливало на розвиток Скіфського царства. От. Це про логістику. Короткий історичний екскурс. Простими словами від Олександра Чижа, а тепер Володимир Зеленський. Бажаю здоров'я, шановні українці і українки. Перше. Кілька підсумків щодо візитів. Головне, є нові оборонні домовленості, нові пакети. Буде більше артилерії і більше нашого спільного виробництва з партнерами. Кожну зустріч і кожен день ми використовуємо для того, щоб можна було додати можливостей нашим воїнам. Я дякую усім партнерам, які допомагають так, як потрібно і вчасно, без затримок. Були хороші перемовини в Албанії, як завжди, принципова підтримка. І не лише у тому, що стосується наших двосторонніх відносин, але й у тому, як зробити більш змістовним діалог з тими державами, які поки стримані в підтримці. Пане прем'єр-міністре, Рама ще раз вдячний. Провели вже другий саміт у форматі Україна-Південно-Східна Європа. Були хороші зустрічі з представниками Хорватії, Чорногорії, Північної Македонії, Молдови, Боснії та Герцеговини, Сербії. Всі деталі зараз публічно озвучувати не варто, але я можу сказати, вдалося досягти саме того, на що ми розраховували. Плюс всі учасники саміту, усі країни Південно-Східної Європи візьмуть участь у глобальному саміті миру. Першому саміті щодо формули миру на рівні лідерів. Він запланований у Швейцарії і вже бачимо можливості для широкого представництва країн світу. Саме про справедливий мир, про перший саміт лідерів щодо формули миру, про наявні зараз можливості у світі зменшити хаос і деструктив говорили у Саудівській Аравії зі спадкоємним принцем. Дуже глибока, позитивна розмова. Я вдячний за увагу до України, за поради. Ми маємо забезпечити якнайширшу участь народів світу у вирішенні глобальних питань. Саме таким є питання відновлення повної сили міжнародного права і недопущення агресії. Говорили також і про спільні економічні та технологічні проекти із Саудівською Аравією. Цінуємо таку співпрацю і важливо, щоб наші команди достатньо оперативно реалізували домовленості щодо проєктів. Те, що нас посилить, обидві наші держави. Провів сьогодні нараду щодо європейського напрямку наших відносин з Євросоюзом, щодо завдань на цей рік, загалом по інтеграції і конкретно по відносинах із сусідами в Євросоюзі. Наш пріоритет очевидний, всі домовленості, які є, мають виконуватись, і кожне слово, яке звучить, має працювати в реальності. Україна забезпечує саме такий підхід на європейському напрямку, і саме завдяки цьому ми вже досягли історичних результатів. Цей рік має стати часом реальних перемовин щодо вступу. Ще навесні ми можемо розпочати, зробити перші переговорні кроки. І так само цей рік має стати часом максимального прагматизму у відносинах із сусідами. Кожен бачить,
що Росія не збирається зупинятись. Вони там, у Москві, хочуть і гонку озброєнь, і нові хвилі дестабілізації. Ми всі у Європі маємо чітко це усвідомлювати. Якщо впаде свобода когось одного, не витримає свободи усіх інших. Така реальність. Ми маємо захищатись і можемо захиститись, мусимо досягти наших спільних цілей. Я дякую усім, хто допомагає. Дякую усім, хто на бойових постах, в бойових завданнях, у бою зараз. Красногорівка, Новомихайлівка, Куп'янськ, Бахмутський напрямок, Авдіївський, південні напрямки. Варто пам'ятати, глобальна стабільність тримається лише на сміливості та самовідданості українських воїнів, усього нашого народу. Українські назви звучать у фронтових зведеннях, але усі розуміють і бачать, що путінські наміри суттєво ширші. Світ, в якому терор виграє, не сподобається нікому. І саме тому Путін повинен програти. Наші люди в Україні здатні це забезпечити за достатньої підтримки. Підтримки тим, що вже є у світу на складах зброї, у нормах міжнародного права та в розумінні лідерів. Слава та вдячність усім нашим героям. Та хай буде світлою і вічною пам'ять кожного нашого воїна, кожного українця, кожної українки, які віддали своє життя заради України. Слава Україні! Героям слава! Слава, та я трошечки під час промови президента, там він, до речі, говорив і про зброю. Буде у нас сюжет про зброю, доволі цікавий, до речі. Далі, так що не перемикайтесь, ставте вподобайки. Тут відреагую, пані Оля пише, що вчора один штрих написав, що історія про літаки – це все медійна історія, це простий коментар від Телеграм в ТГ від українця. Ну, слухайте, українці бувають різні, в тому числі тупі, пишуть дурню. Ми ж намагаємося в етерах показувати і підтвердження, да, якщо людина не може зайти на телеграм-канал там Миколи Ліщука, який просто каже, що от, чуваки, є спеціальна програма, яка фіксує, де перебувають пілоти. І от, будь ласка, ми їх збили, там сигналу нема взагалі, бо пілот анігілірувався. А тут видно, що вони от там. От. Тому, коротше, не звертайте увагу, будь ласка, на ідіотів. І знову таки важлива штука. От ми домовились на початку війни довіряти офіційним органам влади. Тут все. Я їм довіряю. А ще, знаєш, є така... Є ще... От в мене є своя метода, знаєш. Маємо такий гріх підписатися на русняві канали. Коли в них там починає палати, значить щось було. От. Якщо в русні підгорає, а потім з'являється офіційне підтвердження від наших цих офіційних осіб. Так, тут Зеленський говорив про допомогу, є інформація ранішня, так, 8 година, що Франція доставить в Україну 100 ударних дронів камікадзе Делаєр ДТ-46 до літа. Міноборони повідомила. Та дрони це хорошо, нам би 155-й калібр і багато. От в чому штука. В принципі, у нас же ж по зброї Супрун виступає, вона пояснювала, що, на жаль, дронами не можна компенсувати запаси боєприпасів для артилерії, і це відчувається на фронті. Я не знаю, може завтра з тобою покажемо цей, там просто, є великий сюжет Радіо Свобода з Серебрянського лісу, де бійці про це говорять, але він великий, а сьогодні я би хотів там закінчити тиждень іншими великими сюжетами. В принципі, така от штука. Про зброю, допомогу я нарізав вам поважних людей: Ллойда Остіна,
цього речника Пентагона Пета, уже забув як, і Джек Саліван, речник Білого дому. От і ще раз, в чергове просто скажу, що оці, коли говорять там про низьку якість української політики, ну от вам Америка, найсильніша держава, от досі вони дискутують і намагаються щось там. Це просто суть навіть не в тому, що вони говорять, бо вони це говорять уже 3-й місяць, да, про допомогу, а як вони це роблять, да, той емоційний момент показує. We're seeing the risk play out on the battlefield each and every day. Ми бачимо ризики на полі бою кожного дня, у той час, як українці мужньо борються, захищаючи свою суверенну територію. І нагадаю всім, що за нашої підтримки та допомоги у сфері безпеки вони повернули половину території, яку захопила Росія. Але кожного дня ми бачимо, як росіяни продовжують тиснути та досягати поступових територіальних успіхів. І це дуже тривожно. Без нашої підтримки українці будуть в невигідному становищі щодо артилерії. І вони також будуть під загрозою через відсутність належного ППО. Суть тут така. Ми і надалі збираємося шукати шляхи, якими можна підтримати Україну в її боротьбі за свободу та збереження суверенітету. Очевидно, що фінансування для надання українцям життєво важливих боєприпасів та спроможностей є критично важливим. Тож ми будемо продовжувати працювати з Конгресом щодо цього. Що ж стосується конкретних ініціатив чи потенційних майбутніх ініціатив, сьогодні я не маю нічого оголосити. Окрім того, що ви чули, як міністр Остін та інші високопосадовці США підкреслили, що ми будемо продовжувати підтримувати Україну в довгостроковій перспективі. Коли йдеться про державу, яка бореться за своє життя, як Україна, то потрібно, щоб її економіка залишалась на плаву і була здебільшого недоторканою, щоб не завалитись, щоб уся маса країни не завалилась разом із нею. Розмови про кредити замість надання необхідних грошових вливань лише погіршать економічні проблеми цієї країни, в той час, коли ми намагаємось їх покращити. Адже сильніша, стабільніша та безпечніша Україна є фундаментальним інтересом національної безпеки Сполучених Штатів. Тому це ще один приклад, де це не має сенсу. Ну, ви зрозуміли, да, мій посил в тому плані, що оце була підбірка людей, які хочуть допомогти Україні. Але це все одно, а якщо говорити про конкретику, то ми будемо працювати, оця вся історія з Конгресом, для того нам треба підтримувати, а ти потім прокидаєшся вранці, кожного ранку читаєш новини про обстріли там Сумщини, Херсонщини, про загиблих від ракетних ударів в Покровську, Краматорську, в Костянтинівці дитину вбили 6-річну і такий, ну клас, поки ви там говорите, тут відбувається. Я розумію, що це емоційний момент, але знаєте, коли в країні війна, не може бути такого, щоб люди такі були холоднокровні прям і з розумінням відносилися до проблем інших. І туди ж, в цю ж історію, ще є посолка Сполучених Штатів, там же ж республіканці постійно закидають, що треба, значить, контролювати, куди там наша зброя, щоб її не продали. От посолка Сполучених Штатів, пані Брінк, якраз про інспекції і як це працює. Як відбувається процес підзвітності тут, в Україні? Я вам скажу так, ми спостерігаємо за цим як яструб з посольства. Близько третини моєї команди займається наглядом. У посольстві також перебувають 3 генеральні інспектори, які мають штат із 400 осіб по всьому світу. Отже, нагляд відбувається як українцями, так і нами в посольстві і загалом. Чи мають ваші інспектори доступ до об'єктів, де зберігають зброю та інші боєприпаси? Вони мають доступ до будь-якого місця, куди можна потрапити фізично. А щодо місць, куди не можна дістатися, наприклад, на передовій, ми розробили альтернативні способи обліку
таких речей, як зброя. Які альтернативні засоби? Я, напевне, не можу сказати, які конкретно, але ми знайшли способи, які відповідають правилам і закону і не наражають людей на небезпеку. А оці всі закиди республіканців, ну вони просто смішні, популістські, розраховані на свою аудиторію. І хочеться, звісно, їм сказати, що ви, чуваки, по-моєму, взагалі трошки охуїли. От, але чим це допоможе, так би мовити, всі ці розруленню цієї історії. Так що це була рубрика «Міжнародна панорама», якщо що. Ну, у нас ще, знаєш, вона до рубрики тривати, «Міжнародна панорама», то. Тож ти сказав, що припухли, іншими словами, знаєш, чуваки. Ну, не треба далеко ходити, от Польща маємо сусідів. Нічого не можуть зробити з тими фермерами. Да. Що? Кажу, ще одні друзі. Так. Рекомендую розслідування. Так, інфографіка від Михайла Ткача, якого на цьому тижні затримали на польському кордоні. Безпідставно і незаконно утримували 4 години. От. І рекомендую просто подивитися його розслідування про торгівлю Польщі з Білоруссю, і що ніякої там блокади нема, протестів фермерів немає. Так, в розслідуванні, значить, Ткач сказав, що Польща сплачує сотні мільйонів доларів компаніям з Російської Федерації і Білорусі за насіння, олію та корми для тварин. Обсяги імпорту Польщі з Росії і Білорусі суттєво менші обсягів імпорту з України, проте Польща не просто продовжує торгувати з державою-агресором та її сателітом, блокуючи кордони з України, ще й нарощує імпорт агропродукції на 3-й рік повномасштабної війни. І обсяги зростають. Так, і що? Чуєш, яка штука? Ну, тобто, от ми бачимо інфографіку, яку створив хтось. Тут просто інформація потребує, по-перше, перевірки, а по-друге, цікаво, як відреагує український уряд на це все. Ну, тому що, ну, знову-таки, ми мислимо емоціями, да? А мають бути якісь офіційні контакти. Там же Туsk сказав, що ми на кордоні з вами не будемо зустрічатися, от, а зустрінемося 28 березня в Варшаві на плановій зустрічі, значить, для вирішення питань складних. Ну, так до цього моменту можна йому підготувати інформацію і спитати: Дональд, а що ще, як справи? Що ми будемо робити? Ну, просто це отака нудна юридична робота, вона насправді дуже важлива. От, коли є підстави питати на підставі фактів. От, тавтологія, ну так вийшло. У мене був на цьому тижні в ефірі польський журналіст. Ну, там же ж є ці поляки, є здорової людини, які виходили з проукраїнськими плакатами на цей протест в Варшаві. Так він якраз це було в той день, коли Ткача затримали, він каже, так це не поодинокі випадки, просто Ткач медійна персона, і зразу почалося, ну, звернулися до, тобто поки не втрутилося посольство, то його там тримали. А так, каже, це не поодинока, і я, ну, він україномовний журналіст, він каже, на протесті я боявся говорити українською мовою. Там настрої такі були дуже радикальні. І зібралася вся там наволоч. Такі сталіністи, путіністи, антисеміти. Знаєш, ці, там, де протест, там збираються ці городські сумасшедші.
Так, дивися, і вчора, щоб закінчити тему Польщі, Туск вчора зустрівся з фермерами ввечері. Зустріч тривала близько 4 годин. Вдалося обговорити пропозиції протестувальників, він назвав їх аргументованими, але деякі стосуються зміни сільськогосподарської політики Євросоюзу. Так, ми і я точно маємо одну ціль, яким чином захистити польське фермерство перед дуже несправедливими наслідками. Ладно, це... Що, до чого це? Що нам це, коли нас розблокують кордон? Згадав про плани запровадити ембарго на аграрну продукцію з Росії та Білорусі. Будемо спільно працювати. Ну, коротше, поговорили та й добре. Хотів брати того, як ткача, значить, піймали за дослідженнями цього діла. Раніше не згадував. Угу. Давай, ну, Туск зустрівся, молодець, звісно, аргументовано, бла-бла-бла. Давай тоді завершимо ну, робочий тиждень, бо ми ж з тобою завтра ще побачимось, Тетяна. Давай завершимо великим сюжетом Deutsche Welle, якраз присвяченій темі. Там просто емоції від наших далекобійників доволі, ну, я їх розумію. Я би і сам так емоціонував, тому що це просто жесть. Так, наразі протест польських перевізників проти надання Україні дозволу ЄС на спрощений виїзд фур з України паралізував прикордонний рух з Польщею наприкінці минулого року. Польські перевізники погрожують відновити цей протест у березні. Протести на польсько-українському кордоні вийшли на найвищий державний рівень. Через польський кордон проходять лише 5% нашого агроекспорту, тож насправді ситуація не в зерні, а скоріше в політиці. І під Куп'янськом, неподалік від кордону з Росією, де не стихає ворожа артилерія, новини з кордону з Польщею виглядають просто знущально. Потрібні спільні рішення, раціональні рішення, щоб вийти з цієї ситуації, рішення наші з поляками передусім, так усіх і в Європі, якого турбує доля Європи. Брюссель робить зараз, це, по-перше, вони намагаються створити такий діалог між багатьма стейкхолдерами, вони збирають представників різних сфер і національних бюджетів, і не торкаються Єврокомісії. Тому тут така багаторівнева йде комунікація. Що може зробити Єврокомісія, що може робити Європейський Союз? Ну, наприклад, продовжувати допомагати фермерам, незадоволеним фермерам коштами. Тобто в Європейському Союзі фермери живуть завдяки субсидіям Європейського Союзу. Тобто велика частина їх доходів – це субсидії. Якщо ще може зробити Європейська комісія? Ну, наприклад, також ввести якісь тимчасові обмеження в обставинах необмеженого ввозу українських продуктів. Ринок ЄС відкритий для української продукції. І саме так і буде. Особливо, якщо зважати на ситуацію, що Україна – це кандидат на вступ в ЄС, і рано чи пізно це мало відбутися. Тобто ринок ЄС відкрився для української продукції, а це, ну, можна сказати, така репетиція. До них відноситься перш за все це паливо, і це вже позначилося ще тоді, коли перші протести були в листопаді, воно одразу позначилося на цінах на Автогаз, і також інше паливо. Борис, ти слухав оцього польського протестувальника? Знаєш, як в тому мультику «Тачки». Чувак, в усьому винні міжнародні корпорації. Ну, технології, звісно, хороша, але, ну, слів нема просто. Так, вони ж сьогодні анонсували.
Він не має сили просто вже з цими блокадою. Ці фермери втомили. Вони ж сьогодні анонсували, що будуть перекривати, блокувати кордон з Литвою. Я от шукаю, дивлюся, яка там ситуація. До речі, литовські фермери сказали, що не приєднаються до цих протестів. А Литва сьогодні вночі закрила ще 2 пункти пропуску на кордоні з Білоруссю. Ну, це якби і логічно. Я би просто пропонував польським фермерам блокувати кордон з Німеччиною. Ну, так просто. А чого ні? Менше з тим, друзі, дякуємо, що дивитесь. Мало вподобайок, правда, в 2 рази менше, ніж тих, хто дивиться. Але зараз мова не про вподобайки, а про 9 годину і загальнонаціональну хвилину мовчання в пам'ять про всіх, хто загинув на цій війні, поки, значить, польські фермери влаштовують те, що вони влаштовують на кордоні. До речі, сьогодні рівно 2 роки, як Росія дала калібрами по Харківській ОДА, де загинуло 29 людей. Там, до речі, зараз шириться тривога. Донецька, Харківська, Полтавська, Дніпропетровська області. Так що вважайте. Так, ну що, із хорошого? Давай, розбавимо. Да. Із хорошого те, що Мінцифра повідомила, що українські хакери атакували в Росії Mail.ru. Завдяки атакам безоплатний сервіс електронної пошти зупинився. І усі користувачі, які перебувають поза територією РФ, та частина внутрішніх юзерів втратили доступ до своїх аккаунтів. Доступ до імейла – це не тільки пошта, можливість відновлення паролів, проходження двоетапної верифікації, доступ до девайсів. А як ти, до речі, сприйняв цю новину? Да, кажи. Що? Ні, давай, питай. Ну, так, про можливе закриття Телеграму. А я такої новини не чув? Ну, коротше, це з розряду давайте закриємо інтернет. Ну, типу, це, я думаю, що ні о чому. А з приводу Mail.ru, я думаю, що ти це чудово пригадуєш, що я просто нагадаю людям, що у нас деякі, ну як деякі, дохіра державних інституцій мали поштові скриньки на Mail.ru до 2014 року. І потім, після 2014-го цей процес довго тривав. Вони ж, знаєте, за звичкою. Ну, типу, є пошта і є. Ну, воно ж робить. Значить, хай робить. І ще роки 2 витравлювали оцю всю систему, коли, в тому числі, вибачте, поліція мала скриньки на Mail.ru. Ну, типа, взагалі нормально. У мене теж колись була скринька на Mail.ru в 2000 році. Моя перша теж. Так, ні, мене потім присоромили. Воно так розвивалося. Ну, але це в 2000 році, а не в 2014-му, і коли у тебе захоплюють Крим. Так що тут така штука.
Що, далі трошки рубрика «Війна» і як це все виглядає на прифронтових територіях. Є сюжет Суспільного Запоріжжя. До речі, у нас про Запоріжжя сьогодні. Підемо на південь, любі друзі, дорога родина. Запоріжжя, за великим рахунком, колись було частиною Дніпропетровщини. Потім відділилося, значить, сепарувалося. Ну, це все жарти, звісно. А от в цьому сюжеті не жарти, це як переселенці з Гуляйполя переїхали до Воздвиженки на Запоріжжя, але ну, ти тікаєш від війни, а вона тебе, на жаль, наздоганяє. Попри обстріли та відсутність води і газу, на території прифронтової Воздвижівської громади залишаються жити 1800 людей. За словами керуючого справами секретаря Ігоря Чуба, більшість з них – це вимушені переселенці, зокрема й Тамара Муха. До села Воздвижівка жінка переїхала з Гуляйполя. Я залишила 46 років життя у Гуляйполі, працювала там у лікарні. І це все я мусила залишити, того, що дуже страшно там було під вибухами проживати. В березні місяці 22-го року це була моя остання зміна у лікарні. І просто надзвичайно було страшно, дуже було страшно, і ми змусені були приїхати сюди. Тамара Муха розповідає, сюди переїхала у батьківський дім. Втім, обстріли не полишають її і тут. У жовтні 2022 року окупанти зруйнували єдину у селі школу і вибуховою хвилею пошкодило оселю жінки. Тому що ми так близько, були руйнації по криші, і я ж говорю, що і двері вилітало, і вікно. Полагодили кришу, замінили вікно, двері полагодили, посклили вікна. Так що, взагалі, як би сказати, грубо вже все зробили. За словами керуючого справами секретаря Воздвижівської сільради Ігоря Чуба, ситуація у громаді нині складна, адже частина території перебуває у зоні активних бойових дій. Долинський старостат останнім часом потерпає від артилерійських обстрілів. Буквально вчора була зруйнована школа. Територія взагалі зараз також під активними бойовими діями. Частина громади – це Добропілля, Варварівка, село Нове Запоріжжя, вже 2 роки без світла. У самому ж селі Воздвижівка 1,5 року немає газу і відсутня питна вода, каже місцева жителька Валентина Чокналі. Первый год вообще жили ни света, ни воды, ни газу, ничего не было. То уже, може, майже месяцев через 8, через сколько, сделали уже свет. А то света тоже не было. На костре готовили. Централізоване водозабезпечення взагалі відсутнє по територіальній громаді. Так як практично свердловини, вони не надають той належний рівень води для того, щоб можна було воду цю пити і вживати. Але ж все-таки стоять фільтра. 4 рази на тиждень до села приїжджають волонтери та безкоштовно роздають фільтровану воду місцевим, каже Тамара Муха. Це в нас ємкості для води, для тої води, котру ми маємо змогу виписувати у місцевому господарстві. Заливаємо воду на різні потреби. А окрім того, в нас же ж є вода очищена, яку хлопці очищають, і ми там маємо змогу брати не ограниченому такому кількості. Є і світло, є і вода, балонний газ для приготування їжі, є пічне опалення. Село живе. Єдине, мабуть, село із усього Гуляйпільського району. Єлизавета Баздарєва, Владислав Киящук, Суспільне новини з Запоріжжя. Закінчується сюжет позитивно, звісно, село живе, але... Так. Але є одне але. Єдине село. Та що ти повчешся тут, діду?
Ну, це селище на північний схід від Оріхова. А Оріхів, ви самі розумієте, це фактично лінія фронту. І отак люди виживають. Так, обіцяв я вам багато Запоріжжя. У вас там тривога, Саша, так? Да, тривога. Є ще сюжет про цікавого хлопця, молодого, який працює в волонтерській майстерні. Десь на Запоріжжі, як ви розумієте, ніхто вам не покаже, де і що вони роблять. Це як конструктор дитячий. Кусок труби, та запчастина, така запчастина. З цих запчастин можна або забор зробити, або ось таке. Пригнали нам автівку трохи більшу і попросили поставити на неї ось таку установку. Це було ще початок війни. Мені тоді виконалось 18 років. Волонтери молодці, зробили хороший подарок для ЗСУ. Хлопці побачили це і пригнали нам автівку трохи більшу. Це був Ford F-350. Передивилися чертежі, які в них були. І почали робити з нуля заново, без чертежів, без нічого. Тобто не було таких запчастин, як хотіли намалювати. Поїхали на металобазу, так прикинули, що треба. Приїхали в гараж, поклали, так. Тому далі вже установки почали робити по накатанні, тільки доробляти їх. Таке кільце поворотне є на кранах підйомних. А батько зв'язаний з сільським господарством, він сказав, що таке саме кільце, тільки набагато дешевше і простіше його буде знайти, є на тракторних прицепах. Ми поїхали, подивилися на ці кольця до папи в село. Подивились, забрали, привезли, поставили. І так воно потроху все пішло. Випробування редуктора. Два баласта. А ну крути, піднімає? Та установка йшла на 3 труби. Ця вже йде на 6 труб. Коли нам запропонували привезти Хаммер, ми, звичайно, сказали, що приганяйте, зробимо. Це автівка, яка може нести на собі цю вагу. Вона важча, вона буде більш стабільно працювати. Зараз така війна, що все, що можемо робити, робимо. Не сподіваємось на партнерів з Заходу. Наскільки точно? Ну точніше, ніж звичайний град. А як вдається досягти більшої точності? Тільки досвід. Чим більше стріляємо, тим частіше влучаємо. Ми виготовляємо автівку, далі віддаємо хлопцям, саповим вовкам. Вони навчають хлопців стріляти, роблять перший запуск, показують всі тонкості, вже, які вони зрозуміли за досить довгий час роботи на цих установках. Воно приємно просто, коли ти розумієш, що ці якраз таки досить довгий час вдосконалень дає свій вихлоп. Тобто ти бачиш, що ти не дарма це робив. Дуже приємно, коли хлопці виїжджають, влучають куди треба. Що не треба підходити настільки близько, а можна за 12, 20, 30, 40 кілометрів стати і влучити. Бачиш, коли кажуть там, що щось приїздить західної техніки, там не зовсім ціле, там от є скарги, там в тому числі і на Бредлі, там і на решту, там акумулятори. Мені сподобалася оця фраза, що так каже, це деталь від причепа тракторного, давайте його використаємо. Ну давайте, так воно робить, типу нормально. Наші люди можуть підлампічити все, що завгодно, звісно.
Так, куди ми далі? Цей Бабанаріум. А там ще у тебе були, у нас же ж тепер постійна рубрика, що вигадують наші люди, щоб перетнути кордон. Точно, блискучий план. Вчора з жінками намагалися перетнути. Що сьогодні? Не сьогодні, це вчора. Да, порушники обмоталися цими ізотермічними ковдрами, щоб їх не помітив тепловізор. Але хитрощі не спрацювали, прикордонники зупинили чоловіків на Одещині. Знайшли маршрут до сусідньої країни через месенджери, і за подорож кожен заплатив від $3 тисяч до $8 тисяч. Так. Я кожен день дивуюся якимось новим вигадкам, розумієш? Тобто вони такі думають, обмотаємося цією плівкою, коротше, і тепловізор нас не помітять. І, знаєш, стоять два прикордонника, дивляться, і йдуть якісь чуваки в цих золотих ковдрах. Тепловізор, може, і не помітив, а очима-то помітити можна. І такі, о, черті йдуть. О, я не можу. Це все дуже странно, дивно, і я поражаюсь тупізні людей, але я нічого зробити з цим не можу. Так, друзі, дивіться, ще яка штука. Переходимо до новин звідти, того, кого не можна називати. Повідомили на тижні, це не вчорашня новина, я її просто 2 дні забуваю сказати, але вона важлива. В Красноярську, подивіться на мапі, де Красноярськ, ліквідований російський військовий, який вбивав українських полонених. Було його звати Конкеєв Сергій. І більше того, він на камеру хвалився тим, що розстріляв мінімум 3 українців, і там ще когось зарізав. Це повідомляє, дивіться, партизанське движення екстреміст. Це нібито якісь русські, які в підпіллі. Не знаю хто, що, чого, але, як кажуть, на Росії умер Максим, да, і з ним, в принципі, подібне має чекати на всіх військових злочинців. Яким би чином, русське це движення екстреміст, чи не русське, можливо, французьке, чи ще якесь, яким би це чином не відбувалося, це має відбуватися, тому що не можна бути військовим злочинцем. Щоб вони до Гааги, щоб вони не дожили. Наперед більше. Тут, знаєш, просто ще така штука, що, давайте будемо відвертими, не всі нацисти також понесли відповідальність. Давайте це також усвідомлювати, тому якщо відповідальність буде понесена таким чином, мене це теж влаштує. Абсолютно. Так, вчора бачив коментарі під етером, там же, значить, що там і показували з Зеленським, і там був Єрмак. Звісно, вже прийшли люди, які почали казати, що от Єрмак, що я можу зробити там, чи Таня Пришляк, чи Катерина Супрун, чи Роман Скрипін. Я не зовсім розумію, от нашу рефлексувати на цю тему. Да, там був Єрмак, але Єрмак, він же ж не один. Тут ще така штука на Росії відбулася. Там можна фончиком просто показувати. От ви бачите корабель Росмос, що-то там Морпорт. Так от корабель називається Єрмак і на ньому задимлення. Це отуди от до цих улюблених Катяних новин від Прометеуса. Контори, яка слідкує за пожежами, вибухами, аваріями
та рештою надзвичайних ситуацій на Росії. Так що, бачите, з руським Єрмаком сталося те, що сталося. От. Хоча кажуть, що він уже стояв і його збиралися на металобрухт різати. Да, от, але символічненько, так би мовити. На утилізації стояв взагалі це. Росія – це країна утилізації. Утилізувати б її пошвидше. Так, дивися, тут є з рубрики новини цього Бабанаріума. Смішне. Дружині, точніше вдові загиблого в Україні чмошника, і син якої воює, значит, семья Озерковых живет в селе Варна Челябинской области. Двое мужчин из этой семьи оказались на войне. Отец Михаил погиб, сын Денис побывал в плену, а мать и вдова пытаются добиться газификации их частного дома. Воды тоже в доме нет. У администрации на все один ответ: вы сами проводите, мы потом когда-нибудь компенсируем. А вместо газа жене выдали 10 тысяч рублей на дрова, пакет с макаронами и килькой в консервной банке. Тільки треба розуміти, да, от ми дивилися це селище в Запорізькій області, що там нема води і газу, тому що військові дії відбуваються, да, а там же ж військові дії не відбуваються, а води і газу все одно нема. Зато за цього, за 200-го чоловіка банку кільки і пачку макарон. Ну що ж, окей. Ну що ж. Так, дивися, тут є нарізане відео із полоненим. От, і там дуже інтересно він сказав про те, що він дійсно бачив чорних, афроамериканців на війні, але на стороні Росії. І цікава історія, як вони туди потрапили. Денег заработать, чтобы погасить кредиты и долги за квартиру. Но в итоге не получилось. Как вообще твоя жена отнеслась к тому, что ты записался в армию? Да, у меня все плохо отнеслись к этому. Мне говорили, что да, дебил. Говорили, что тебя по-любому на СВО. Я говорю, да нет, не заберут, я же вот договорился, что на аэродроме буду служить. Меня обманули, я так-то должен был вообще служить возле дома. Там у нас в части аэродром есть такая. Но мне в этой части сказали, послужи где-нибудь 3 месяца там, а потом отношения возьмешь, и все, и будешь спокойно у нас служить. Но этого не произошло. А увезли в село Тотская, Оренбургская область. Там сказали, что мы едем на СВО. Я когда выплату получил, уехал домой. Там, получается, мы вдвоем с парнем поехали. А как звали твоего приятеля? Дима, позывной Чика. Вышли по гражданке, меня спросили, зачем, куда пошел. Я говорю, то, что сейчас машина подъедет, телефон привезут. И все, ладно, отпустили, мы вышли, сели в машину, уехали. В итоге они искали, военная полиция меня искала, нашли 2 сентября, приехали домой. Да я что-то как-то думал, мне же, сказали, что все нормально будет. Я здесь оказался в штормах, потому что я сочник. Меня начальник штаба перевел в шторм. Я не патриот, я пошел только за деньги. За Путина идти, что ли? Он там что-то выдумал, а я пойду. Если бы к нам бы вторглись, да, я бы пошел. Без денег и без всего. Когда 4 числа-то приехали, 5 я пошел на БЗ. Когда пошел раненого спасать, на поле очень много видел погибших. Это мясо для них. Там невозможно, потому что я попытался, у нас 4 было. В итоге я один и тот в плену. Для них-то пропал без вести, наверное, это лучше будет. Для правительства кто это все? То есть не платить деньги, да? Да, конечно. Это же сколько надо выплатить денег каждому. Я вообще не понимаю цели. Что тогда вообще эта война идет? Отмывка денег, наверное, какая-то. Ты знаешь, кто такие оккупанты? Это как мы, русские, пришли. А ты здесь видел фашистов? Здесь нет. Негров, армию, НАТО? Негра видел одного. Где ты видел? Когда 5 числа поднимались на скалу, он навстречу попался. За вас воевал? За нас он бы там не шел бы. Я не хожу на выборы. На одних, которые когда-то... Надо было, обязаловка, когда была,
То ли 18 лет, когда исполнилось, то ли 14 лет, когда исполнилось. Ну, что паспорт получил, да. Да, за Жириновского тогда голосовал. Ну, потому что мне он как-то интереснее было с ним. Слышал, что все, говорят, там, у нас парни ходят, выборы пройдут, все, война закончится. Сядут за стол переговоров, там все будут решать. Хотелось бы верить в это. Но контракт точно не подписывайте. Пока война не кончится, если хотите жить, лучше не подписывайте. А про мобилизацию я ничего не могу сказать. Как бегайте, не подписывайте повестки просто, не знаю. Не ходите сюда. Сюда это куда? На СВО там. Я не знаю, может, хотят просто поуменьшить страну, что ли? Зачем тогда захватывать такие территории, если народ убавлять? Это что-то ерунда какая-то. Мое мнение тут уже не интересно никого. Зачем? Я бы вообще... Война, был бы я президентом, да мне эта война нафиг не нужна была. Когда СВО уже, когда сюда приехал, начал понимать, что дома на диване-то лучше. Не прокатила тут романтика какая-то, еще что-то. Це ж якась чергова квінтесенція руського ідіотизму. Знаєш, як каже Ден Борисович, багато десятків років деліріума вони призводять до того, що це ми тільки що слухали. За Жириновского голосовал, он мне был интереснее. Ну вот. Романтики Ну, на мне войне говорили, нет, что... да. Нет, мне говорили, что я дебил. Вот. Слухай, я думаю, що після цього вже нема що показувати просто. Це реально. Тільки що ти підбила мене. Хоча там що, у нас є щось хороше, да. Є до хороше. речі, да, в принципі, дивіться, просто це ми подивилися концентрацію крінжа від цього росіянина. А тепер якраз Оксана Забужка, українська письменниця, про те, що ми, на жаль, як журналісти, ми змушені спостерігати за цими я навіть не знаю, як це назвати, за оцими штуками з русскими. А це Оксана Забужка про діалог з русскими і чому він неможливий. Тому що після інтерв'ю записаного полоненого, якби воно цілком логічно виглядає, наті вам авторитета нації, так би мовити. Я ж розумію, що Забужку більше людей послухає, чим там Сашу Чижа чи Таню Пришляк. Участь, даруйте, українців у спільних заходах із росіянами публічно неможлива не тому, що вони за Путіна чи проти Путіна, а неможлива тому, що це посил неправильного меседжа публіці західній, що ніби між нами можливий діалог. Що тут не представник країни ката і країни жертви. Ієрархія збивається, розумієте? А що ніби між нами можливий діалог. Демонструвати діалог – це означає обнуляти 10 років пролитої крові. Діалог був можливий до 2014 року. Перші розрізані животи українських громадян за жовто-блакитний прапор – це кінець діалогу. Крапка. Погоджуюсь більше з Оксаною. Так. Оксана Стефанівна, як завжди. Коротко і ясно. Так, в мене ще одна є новина. Це просто про мого земляка. Не знала, що така премія є, але найсексуальніший митець за версією премії «Золотий ліфон» отримав Олексій Гнатковський, голос радіодиктанту, він же ж Іван Довбуш з фільму «Довбуш», актор Івано-Франківського національного академічного театру імені Івана Франка.
От. Ну і окрім краси, акторської гри, ще відзначили почуття гумору. Я це підтверджую, тому що Олексій ще той гуморист. Так. Це що? Ну і прекрасно. Тому на найсексуальнішому митцеві ми будемо сьогодні закінчувати. Пам'ятайте, що збори всі працюють навіть коли ви дивитесь нас в запису, тому що ми розуміємо, що багато людей в різних часових поясах. Білятані збір на ЗСУ – це постійний збір, який ви можете підтримати, коли хлопці звертаються і їм треба закрити якісь побутові дрібні проблеми. Ми це завжди робимо. Якщо у вас є можливість підтримати нас як журналістів, ви взагалі супергерої і капітани Америки, там, не знаю, залізні люди, ми вам будемо вдячні. От вчора якраз на етері поза етером говорили про те, що 8 років проекту вже фактично. І він існує тільки завдяки нашим глядачам. Етер поза етером – це така штука, яка відбувається в четвер в 13-й годині, але доступ до нього мають тільки патрони наші на Патреоні та платформі Buy Me a Coffee. Дякую, Таню, що була сьогодні вранці зі мною. Будьте чемними, бережіть себе. Всім па-па і слава Україні! Героям слава!